Я весь час ходив до церкви, це однозначно. Молитви я вивчив десь ще там, я не знаю, може, в 5 чи в 6 років. Я свій перший вірш написав 55 років. Карпати – то є Карпати. Я не знаю, звідки вони могли знати, але вони Біблію знали достеменно. Досить тривалий час прожив в Криму, скажімо, 22 роки – це немалий період. Так. І Крим, звичайно, залишив в душі якийсь такий особливий відбиток, тому що це був час юності, час становлення, і ми тільки розпочинали наше сімейне життя. Там народились мої діти, обоє, і син, і донька. Я коли приїхав в Крим, знаєте, а я приїхав із Західної України, ось, і довелось мені створювати перший колектив. Я на першу репетицію прийшов у вишиваній сорочці. Знаєте, на мене так дивились, як на екзота, знаєте. Звісно, я почав працювати над програмою, і зразу в цю програму вклинулись багато українських пісень. І практично із всієї програми, а там було десь біля 25-26 творів, і в мене було тільки три молдавських, бо у мене був такий інструментальний склад, дуже сильний. Були скрипалі, там духова група, все. І решта все було побудовано на українських піснях. Я запросив туди із Чернівців Миколу Івасюка. Він не є родич Володі Івасюка, але однофамілець. І причому фантастичний баритон. Ну, скажімо, професійний співак. Він не вважав за потрібне йти на сцену, йому працювати. Я якось його зумів переконати, я їздив за ним в Ялту, привіз його, все. Ми зробили фантастичну програму і вийшли на конкурс артистів естради. А в той час вперше прозвучала пісня Євгена Ширяєва «Руські берези». І співав її Мансур Ташматов. Я швиденько, як кажуть, це все за дві ночі зробив, ну треба було якось патріотику, значить. От. І Коля вийшов і заспівав «Руські берези». Ми гарно виступили, ми стали лауреатами конкурсу. І от мене викликає секретар по ідеології і каже: «Ну, ви розумієте, Ігор, прекрасний колектив, чудесно все. Ну, не хватает нам, знаете, немножко еще бы песен. Все-таки Керчь – город герой, да. Вы бы немножко больше песен о море, все». Я ему говорю: «Вячеслав Петрович, ну, вы разумеете, Юрий Васильевич Богатику поет песни о море, ансамбль «Море» в Севастополе поет песни о море, Зоя Рудник, Крымские зори, Чайки – все о море. Ну, может, мы бы, говорю, как-то выглядели немножко так. Но все-таки имейте в виду, все-таки, что Крым – это еще не Украина. Ну, в якомусь такому, знаете, тобто вже в той час такі якісь внутрішні свої погляди на те, що Крим не є зовсім Україною, а це щось таке особливе, воно вже і існувало і в той час. Стали підростати діти. Діти пішли по стезі батька, бо іншого виходу не було. Скажімо, говорити про те, що вони будуть фізиками, математиками, навіть не доводилось. Та. Спочатку син блискуче закінчив музичну школу, дуже хороший скрипаль, а далі і донька. От, і ми стали думати про те, що треба би кудись рухатись далі. Звісно, столиця є столиця, тут педагоги. Ще на той час була скрипкова школа українська, бо ще були і Аркадій Винокуров тут, і Богдан Которович, звісно, він і надалі працював тут. Тому ми поступово-поступово переїхали до Києва. І з того часу у нас розпочалася вже ера столична. Це починалося в дитинстві з моєї мудрої бабусі Марисі.
От бабуся Марися, вона просто брала і, ну, я весь час ходив до церкви, це однозначно. Молитви я вивчив десь ще там, я не знаю, може, в 5 чи в 6 років. І це ніхто там не давав просто так поїсти, щоб не помолитись, значить, перед тим, перед вечерею чи що-небудь. Я вже не кажу на святий вечір, на Різдво. Ми всі так по хаті, на колінах, а нас багато було так. Стоїмо, помолились, і тоді вже ми можемо сідати, значить, старшими за стіл, і вже дідусь благословить, і ми починаємо вечеряти. У селах на роздоріжжях стоять або хрести, або стоять такі вирізблені постаті Ісуса Христа. І коли прийшли перші совіти, і вони знищили це все, воно було розкидане. І це ж треба, бабця десь вночі це все позбирала і сховала на стриху. І вона переховувала це, весь час переховувала, аж коли настали от часи, коли Україна стала незалежною державою. І це знайшли, вона вже дуже слабо пам'ятала, але вона все мучилась. І мама моя каже: «Мамо, що ви шукаєте? Що ви не можете сказати? Що ви хочете?» І вона показує там, значить, на стрих, і щось там, ну, почали шукати на стриху. Вона то так заховала. Там було пшеницею присипано і геть, і це. Вона так то заховала, що не могли знайти. Нарешті знайшли, зрозуміли, що вони це все реставрували, відновили, і воно сьогодні стоїть як пам'ять про бабцю Марисю. Так. Знаєте, я народився в селі, і для мене ця стихія села, вона завжди була якоюсь такою безкінечно, знаєте, особливо коли влітку ти виходиш, я і корови пас, я і кози пас, я і в ліс в нічне ходив на конях. Я це все прожив, знаєте. І оця вся атмосфера сільського буття, вона, звичайно, справляла найбільше враження на мене, тому що були ще старі, з яким я спілкувався, яких шанували дуже. Я часто слухав їхні такі цікаві всякі розповіді. А люди були з тяжкою біографією. Перші повертались з Сибіру, вони не були дуже такі, знаєте, адаптовані, і вони були якісь такі, ну, трішки насторожені, як до них будуть ставитись, розумієте, от як вони зможуть адаптуватись в те життя, яке вже. От. І дуже цікаво було їх слухати, і вони розповідали речі страшні, але все це було так, знаєте, тихо десь, може, ввечері там у бабці сиділи. Про що вони говорили, вони думали, що я не розумію. А я вже багато чого тоді розумів. Я взагалі дуже любив книжки, і я з книжками виріс, я їх читав, особливо любив пору осінню, коли на вулиці йдуть дощі, по вікнах пливуть сльози. У мене в одному вірші написані, що сльоза Христова. Так. І я любив цю одинокість, знаєте, це читав собі, читав. І, очевидно, набирався якогось такого, знаєте, внутрішнього ліричного стану. І він потім проявився. Я просто скажу, що, ну, так забігаючи наперед, я свій перший вірш написав 55 років. Ви можете собі зрозуміти, стільки накопичувалось. І раптом, коли я почав писати, воно зразу хлинуло все. І вийшла якась зразу готова поезія. І я і сам потім перечитую, думаю, невже це я написав? Я ніколи не бачив, що ці вірші могли би бути якимось чином певним покладені на музику, тому що там білий вірш, верлібр, ось. Але як не дивно, телефонний дзвінок із Хмельницького, народний артист України, професор Микола Балема, телефонує мені і каже: «Пане Ігоре, я прочитав вашу книжку, і мені дах знесло», каже. Я півтора місяця сидів, і уявляєте собі, він написав сюїту для оркестру, хору і солістів на 42 хвилини чистої музики. Ну і запросили мене на прем'єру. Я їздив у Хмельницький і був на цій прем'єрі.
я був просто шокований. Я не міг навіть подумати, що ці вірші можуть так звучати. Дитинство, розумієте, яке, воно важким було, так. Ну, це ж після війни, там, 57-й рік. Ще були випадки, що десь навіть пострілювали ще, знаєте. От. І як мій батько казав, ну, спасу нема, каже, ідеш до дівки, ідеш через один міст, каже, з-під моста вискакують, стой, хто йде. Ну, хто йде? Ну, свої йдуть, каже, так. Ідеш через другий міст, знову з-під моста, стій, хто йде. Ну, каже, свої. Відлупцюють, каже, мені вже ні дівки не хочеться, ні нічого не хочеться, каже, вже тільки додому вийшов. От. От такі це були часи. Ой, на ланчин, доріжечка, на ланчин, ані моя миланочка, ані я миланчин. Солоденькі губки були у лісі протинули, я за ними не паную, не мої воли. Дякуючи оцим старим людям, от слухаючи їх, якось вийшов на цю стежку, це мене дуже цікавило, розумієте, бо там, крім пісень, там є багато приповідки, загадки, там навіть казки записувалися. Таким чином, в сукупності, в мене набралось десь біля 5000, це не є чисті пісені, якісь зразки, взірці. Але дуже багато коломийок. А коломийки пишуться, знаєте, і в коломийках там весь світогляд гуцульський, там є все. От. І оцей період особливо згадується тепер. Я собі так зараз думаю, ну от подивіться, десь перша-друга година ночі, я на самій вершині Буковець, перевал. І не можу дійти до Ворохти, не бачу, де ночувати. Задуває так, я думаю, отут я і помру. Розумієте? Сніг, вітер дує страшенний, а я йду від Михайла Тафійчука, такий відомий, він ще сьогодні живий. Це такий оркестр його, він відомий трембітар, майстер народних гуцульських інструментів. Ну, відомий люди, про нього знято дуже багато фільмів, та така колоритна особистість. І от я в нього вдома, значить, ми засидівся десь до першої ночі, розумієте. Він співав, дружина його співала. Така теж дуже гарна, ну, я не знаю, як зараз, я її вже давно не бачу, а тоді вона була така пишна, гуцулка, така вся, знаєте, рум'яна, все. І вже на той час, здається, 6 дітей було. І всі вони спали на лавці, так, знаєте, ліжок, там тільки ліжко для батька, для мами. А вони всі сплять рядочком так попід стіну на лавці. От. То я йому казав, кажу, Михайле, ну, ви би, кажу, може, якось спинились, кажу, дивіться, скільки їх малих. Ні, я кажу, то все від Бога. Карпати, то є Карпати. Я не знаю, звідки вони могли знати, але вони Біблію знали достеменно. Знаєте, після Софії Ротару, якщо зібрати нашу всю українську естраду і вивезти їх на гору Еверест, і кожному ще дати по драбині, кажу, то вони все рівно до неї не дістануть. Одна сваха – співачка оперна в Зальцбургу, друга сваха – перша скрипка опери одеської, концертмейстер оркестру одеської опери, син – скрипаль, донька – скрипалька, зять – віолончеліст. Ну куди ще далі? Очевидно, чули про так звані комісії, які приймали програми у філармонійних колективів. Ну, от, скажімо, приїхали до нас приймати. Я працював у філармонії вже, приймають програму. І як не дивно, розумієте, от Москва там, чи Київ, вони були завжди лояльні і ніяких проблем не було. Вислуговувались тільки свої, місцеві. Ну от я зробив обробку прекрасної української пісні «Сухая верба». Там є такі слова.
Я полетіла аж на Україну свого милого шукати. І раптом крик із залу. Ігор, это куда ви собрались? В Канаду, в Америку? На яку Україну ви собрались їхати? І відповіді нема. Я в шоці. Є на сьогоднішній день в українській естраді декілька співаків, про яких можна сказати, що їх рівень достатньо високий, достатньо серйозний рівень, але це не є мега-зірки. Ви розумієте, що таке мега-зірка? От візьміть Мусліма Магомаєва. Ну це, знаєте, він коли приїздив на гастролі в любе місто, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це було щось якесь, знаєте, нашестя страшне. Так. Тому що ну, це дійсно була людина, яка відповідала всім параметрам мега-зірки. І освіта, і композиторський талант, колосальний причому. Ну, я вже про голос не говорю. Ви ж знаєте, що московська естрада переважно вся українська. Так. І приїхала, їхала додому в Запоріжжя Любаша, така, вона автор номер один сьогодні, першого ешелону російської естради, всі співають її. І вони завжди, коли вони їдуть через Київ, і завжди вони телефонують і хочуть зі мною зустрічатись. Останній раз ми сиділи, вона каже, Ігор, не повіриш. Ми зараз в такому застої, каже. І все, що лучше, от все, що звучить, це все з України. Ти це должен знати. Знаєте, після Софії Ротару, коли було співано, переспівано такі могутні речі, і тут вже не доводиться говорити про те, хто вона. Вона є, якось я Віталіку Білоножку сказав, кажу, Віталік, знаєш, якщо зібрати нашу всю українську естраду і вивести їх на гору Еверест, і кожному ще дати по драбині, кажу, то вони все рівно до неї не дістануть. І він мені потиснув руку, каже, ти правий. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина цілі. Повір. От уявіть собі, я от колись сільський хлопчина, знаєте, чи я міг колись думати, де я буду? Ким будуть мої діти? Де будуть діти? Ну ви уявіть собі, Захар Брон – це номер один в світі, розумієте? Це людина, яка, ну, легенда просто. І хіба я міг тоді десь думати, що ми просто з ним будемо сидіти і спокійно розмовляти, спілкуватись, телефонуємо один одному, так. Донька провчилась в нього 6,5 років. Син був асистентом у нього. Уявляєте собі, я вже не кажу, що дійсно зібрав. Я інколи жартую, вже як не буде куска хліба, позбираю, кажу вас докупи, і буду диригувати. Значить, одна сваха – співачка оперна в Зальцбургу. Значить, друга сваха, перша скрипка опери одеської, концертмейстер оркестру одеської опери, син скрипаль, донька скрипалька, зять віолончеліст, ну куди ще далі. А і невістка скрипалька ще, так, так, так. Тому дійсно, це цікаво. Але бачите, в житті ніколи не можеш передбачити, як воно буде далі. Я все-таки все дивлюся вперед, вперед, вперед. От іще йду, ще от зараз працюючи в хорі Вірьовки, не можу ніяк заспокоїтись, хоч мені кажуть, досить, вже досить, достатньо. Не треба так багато концертів все. Не треба так багато концертів, яких в них не було раніше, розумієте? Зараз вони є. Тому все вперед, вперед, вперед. Здавалось би, от написав одну книжку, так. І потім якось так, знаєте, далі воно рухається, рухається, не пройшло і 2,5 роки, як вже друга книжка. Максим – віолончеліст, прекрасний, він закінчив у Шаховської, ну це перша премія конкурсу Чайковського, любима учениця Мстислава Ростроповича, народна артистка Радянського Союзу, тобто він не міг погано грати. Донька моя Віоріка так і сказала, вони познайомились в Іспанії, в Мадриді, куди вона приїхала в Академію Королеви Софії на стажування, а він там вчився. І от вона каже, ой, та я так, та якийсь такий ніякий, каже, знаєш,
Ну, я коли почула, як він грає, все, я, каже, повністю свою думку змінила. Ну, так, каже, ходив собі хлопець, ти ходив, каже, ну, їх багато, каже, ну, ні. От. І, звісно, вони могли залишитись за кордоном, але, як не дивно, більше спрацював якийсь внутрішній посил Максима. Раптом він виявився такий патріот України, одесит, розумієте? І сказав, ні, нам би варто було їхати додому і піднімати українську школу. І вони створили фонд допомоги талановитим дітям, одеситам. Фонд називається «Анімато». Знову ж таки, їхні зв'язки міжнародні вже їм допомогли, тому що, скажімо, до Максима приїздив і Давид Герінгас, і Гаррі Хоффман. Вони просто дружать уже, і вони між собою там передзвонюються, телефонують один одному, і вони приїжджали, давали майстер-класи. І от він зараз там Міша Майський, Каріна Георгіан, ну, такі світові зірки. В Юріки теж майстер-класи робив завкафедрою Московської консерваторії Сергій Кравченко, професор, видатний народний артист. Ну, Захар Брон, це просто вже ми тут нічого. Він просто приїжджає. Ой, я думаю, що моїй дружині не позавидуєш, та. Я навіть не знаю, що ми робимо в місті, та. Де інколи це доходило до якогось абсурду, знаєте, двокімнатна квартира, в одній один грає, а в другій друга грає. А між ними батько трішки так, бо крик такий йде. Віоріка, що ти граєш? Рома, не та нота. І отак, знаєте, це тяжко. І вона між нами була така, знаєте, але вона терпеливо от ходила. Вже, скажімо, коли Віоріка вчилась в школі Лисенка у нас в Києві, вона на кожному уроці сиділа, конспектувала, записувала, бо я приїду, я повинен буду це все прочитати і за її конспектом позайматися з Віорікою вдома. Син мені взагалі, наприклад, сказав, що я тобі дуже вдячний, знаєш, все, чого я досягнув в житті, це дякуючи скрипці. Сьогодні ми теж, ми щорічно виїжджаємо до нього, він купує нам квитки, він замовляє готелі, він сідає з нами в машину. І ми їдемо. Рим, Венеція, там що завгодно, там Піза, там Італії вже, я не знаю, вже де ми тільки не були. Південь Франції, знову там Лазурове побережжя, Канни, Ніцца, там Сан-Тропе і таке інше, Монако, Монте-Карло. Ми навіть на формулі з ним. От. І тому світ якось ще більше розширився, знаєте, і цікаво мені з дітьми. Не знаю, чи їм зі мною цікаво, а мені з ними цікаво так. Те, що я сьогодні такий, ну, трохи сивий, правда так. Але це теж дякуючи їй і тільки їй. Тому все тримається на ній, все, що вдома в нашій хаті. Я тільки заробити гроші, принести, забезпечити, так. А решта все на плечах у нашої мами. Робили великий ювілейний концерт в Палаці спорту. Я зараз підійду і вам покажу, так. Да. Ага, ведучого нам. Так. Вже десь пішов, я вже не пам'ятаю. Вже, вже телефоную. Дімочка, вона передягається і вже йде. Ревета стогне Дніпро широкий, диригує Зиновий Корінець. Так. Почекай трішки, зараз. Я тебе прошу, зачекай, бо не можу говорити. Так, мушу бігти вниз. Так, біжу. Привіт, моє сонечко. Я вибачаюсь, бо не можу. Ну, де ви є? Я нині такий весь. Зачекайте хвилинку, зараз прийде. Так, заходьте всередину. О, тепер я вас бачу. 7 000 людей в Палаці спорту. Ну, це було неймовірно. Був фантастичний концерт, колектив отримав 10 звань. Це було...